President Zelensky, welcome to... Пане президенте Зеленський, вітаємо вас на нашому форматі Global Boardroom від видання Financial Times. Дякуємо, що присвятили ваш час. Ми знаємо, який зараз важкий тягар на ваших плечах. We are now past 100... Зараз ми вже пройшли цю відмітку у 100 днів російської війни в Україні. Українцям вдалося відбити атаку російських військ. Вони захистили свою країну. Але вони також принесли багато жертв. Експерти кажуть нам, що успішний контрудар проти російських військ потребуватиме дуже багато додаткового озброєння, зокрема амуніції, боєприпасів. Тому чи можемо ми сказати, що війна зараз прямує до глухого кута? І що це означає для України? Дякую за запитання. По-перше, глухий кут – це не наш варіант. Ми не можемо жити в такому стані, в стані бойових дій. Ми звикаємо, ми всі люди, наші громадяни, наше населення міцне. Воно може дійсно, знаєте, адаптуватись до таких умов, тому що точно знає, проти кого і за що конкретно ми боремося. Ви абсолютно праві, просування вперед і відтермінування, скажімо так, нашої деокупації наших територій, це залежить від потужної зброї, це правда, від політичної підтримки Заходу і від санкційної, зрозумілої, потужної санкційної політики. Від цього це залежить не тільки і від, не тільки від об'єднання нашого народу, влади і Збройних сил України. Тому глухий кут точно не наш варіант. Сьогодні я можу констатувати, що на деяких напрямках у нас трішки уповільнений момент деокупації і навпаки є загрози щодо наступу з боку Російської Федерації, їх військ. Пане президенте, а що ви вважатимете перемогою у цій війні? Чи це буде повернення до становища до 24 лютого? Чи це буде звільнення усієї окупованої території України? Що буде перемогою для вас? Я вважаю, що війна ця за незалежність і за свободу нашої держави. Незалежність в моєму розумінні, мені здається, і в розумінні більшості наших громадян, це повернення наших територій, територіальна цілісність і наш непорушний суверенітет. Все це ми повинні передати наступним поколінням. І я це говорю відверто, це не якісь пафосні спічі, політичні заклики. Я вважаю, що це велика буде перемога багатостраждального народу. Але дійсно справедлива перемога. Але на сьогодні я вважаю, що дійсно повернення до кордонів, які ми контролювали повністю 24 лютого, це дуже серйозна тимчасова перемога. Саме тимчасово, тому що повинна бути повна деокупація наших територій. Ми говорили з вами про глухий кут, пане президенте. Як вийти з цього глухого кута? І чи ви очікуєте, що перемогу вдасться здобути на полі бою? А вже ж, перш за все, перемога повинна бути на полі бою. Або, скажімо так, не тільки перемога, перш за все, сильна, міцна ситуація на полі бою. Коли ми можемо дійсно бачити наші позиції, бачити відповідну техніку, потужну нашу силу, яка не поступає кількості російської техніки. Принаймні, ми до цього йдемо і принаймні ми цього дуже хочемо. Тому що, щоб наступати, ви прекрасно в цьому, я думаю, знаєте, для цього потрібно не менше в 10 разів техніки і не менше в 10 разів людей. Так? Тому що бажання у нас більше, але техніки поки що у нас менше. Тому ми не можемо дуже потужно просуватись вперед.
Тому це важлива дуже позиція. Це вихід із того чи іншого куту, глухого куту, або як ви хочете це називати. Поки цього не буде, нам діяти складно. Будуть великі втрати. А люди для мене – це пріоритет. Друге, щоб вийти з кута, повинен бути постійний інтерес, зацікавлений Заходу в підтримці суверенітету України і нашої позиції. Не можуть бути якісь там розмови без України за нашою спиною, будь-які домовленості. Не може бути очікування у тих чи інших лідерів деяких країн про те, що ми послабимо наші позиції, треба ще почекати, ми будемо виснажені, економічно будемо виснажені, інфраструктурно будемо виснажені, у нас буде дефіцит грошей, дефіцит палива, і тоді, як вони кажуть, Україна буде зговорчива. Країна, держава наша такою не буде, ми вже втратили багато людей для того, щоб просто так, ви знаєте, віддавати наші території. Тому зброєю нам зрозуміло, політичне об'єднання світу навколо нас і потужна санкційна політика, яка допоможе посадити Російську Федерацію за стіл перемовин без ультимативної позиції з їх сторони. Хотіла саме перейти до питання переговорів, але ви сказали, що деякі країни вас підштовхують до певного результату, який для вас неприйнятний. Хто вас до цього підштовхує і що саме вони роблять? На сьогодні підштовхування йде політичної, інформаційної ситуації у світі. Ми бачимо закиди, що немов є ситуація тих чи інших домовленостей, немов є ситуація деякого непорозуміння, і зараз посередництво на себе може взяти та чи інша держава. Хтось вкидає якісь умови, немов неофіційно, ось є умови, про які буде Росія з Україною домовлятися. Це робить не тільки Російська Федерація, я не готовий говорити, які конкретно країни це роблять, але всі, знаєте, діють як сапери. Підтримуючи Україну, перевіряють, а що ще можна зробити, щоб трішки послабити санкції, щоб бізнес тієї чи іншої держави не страждав, і постійно, як сапери, пробують проштовхнути ту чи іншу ініціативу. Тому нам не потрібні альтернативні рішення, окрім тих, які наша держава обрала, і більшість країн цивілізованого Заходу підтримує. Дозвольте пригадати те, що сказав Еммануель Макрон нещодавно. Він закликає Захід не принижувати Росію і закликає знайти переговорне рішення війни. І, власне, на Заході деякі країни вже обговорюють питання припинення вогню без прямого залучення України. То чи ви готові прийняти ці ініціативи? І як ви ставитеся до коментарів пана Макрона? Перш за все, як можна припинити вогонь на території України без позиції народу цієї держави і без позиції лідера цієї держави? Виглядає дуже странно. Вважаю, що деякі лідери хочуть вважати себе лідерами. Але щоб бути лідером, треба не вважати себе лідером, а поводити себе як лідера. Це перше. І дуже важливо. І лідерство, воно проявляється в усьому. Перш за все, у тебе всередині. Ти хочеш зупинити цю війну, ти можеш бути лідером цього процесу, значить, ти маєш вплив. Вплив на результат цього процесу. То, будь ласка, окрім будь-чого, окрім слів, покажи, будь ласка, що конкретно ти можеш зробити. Дай велику допомогу зброю. Посади за стіл перемовин Путіна поруч з Україною, Росії з Україною, можеш сидіти за цим столом і впливати на те, щоб не тільки були просто слова про те, що давайте припинимо вогонь. Вогонь припинимо. На яких умовах? З якої сторони?
У мене мільйон питань. Хто буде гарантувати, що Росія буде виконувати те, що вона пообіцяла? У мене відповіді сьогодні нуль. Я поки що не бачу такої конфігурації, яка може змусити Росію зупинити цю війну. Я не бачу, чому вони повинні її зупиняти. Якщо ми будемо говорити відверто, санкції, ми вдячні їм. Вони не настільки сьогодні вплинули на Росію поки що, тому що не в повному обсязі. Тому що ми розтягуємо це в лапках умовне задоволення. Розтягуємо. А треба чітко ембарго, так ембарго. На нафту так не бійтесь. На газ розуміємо, що будуть складнощі. Але тим не менше, вводьте. Одразу вводьте. А в іншому плані час грати буде на руку військово-політичного керівництва Росії. Вони будуть знаходити, через кого і як обходити санкції. І вже є в цьому у них позитивні результати. Тому без закликів, а швидкі дії. А якщо ти вже щось говориш, то після цього треба конкретні кроки. Щодо того, що ви сказали в першій частині вашого запитання. Я не зовсім розумію, що таке приниження Росії. Росії якої? Ми говоримо про багато років. Про що? Про те, що всі ці багато років, більше 8 років, вони вбивають наших людей? Про що ми говоримо? Еммануель глибоко розуміється в процесі. Еммануель – один з лідерів нормандської четвірки. Він прекрасно розуміється в деталях мінського документу. Він прекрасно розуміється в деталях всіх домовленостей, які були з російською стороною в рамках Нормандії-4, невиконання цих домовленостей, зрив постійний цих домовленостей, постійні зриви впровадженого режиму припинення вогню, зриви обміна полоненими, про які приниження ми говоримо. Я навіть не вважаю, що принижують Україну, тому що це слабка позиція. Нас ніхто не принижує, нас вбиває. Тому ми на відповідь не збираємось також нікого принижувати. Ми будемо відповідати тим самим інструментом. Дякую. Пане президенте, ви кажете, що не думаєте, що санкції працюють, адже вони не змінюють російську поведінку. Звісно, вплив санкцій буде видно з плином часу, але ви кажете, що Україна не має можливості затягувати далі. Я вважаю, що ви абсолютно праві. Результат санкцій ми бачимо через деякий термін. Деякі санкції одразу, ви бачили, були потужний економічний тиск, удар по російській економіці. Це треба дотиснувати, розумієте? Якщо від свіфту відключили, треба одразу відключити, тому що якщо всі банки, тому що якщо ви половину банківської системи відключили, а половина працює, то вся ця система починає шукати вихід через ту чи іншу державу, через ті чи інші фінансові інституції і інші, тих чи інших лідерів. І так воно і є. І Росія знайшла, через кого це впроваджувати. Ми постійно працюємо з партнерами, нам вони допомагають. Коли ми щось ловимо, знаходимо, де Росія обходить санкції, де ми можемо впливати, ми впливаємо. Так само і з портами. Там, де держави їм заборонили, вони змінили прапори, не під російськими прапорами, почали працювати з портами в інших державах. Ми знов-таки ловимо і пропонуємо конкретні факти. Наша розвідка постійно над цим працює. Ми зацікавлені, щоб санкції, які ми до них дуже серйозно відносимося і вважаємо, що це потужна зброя, зброя без крові. Це важливо. Без Це людяна, економічна і сучасна зброя. Я просто хочу, щоб це не було просто фраза. Санкції проти Росії не працюють. Вони працюють, коли вони конкретно впроваджені. І коли ми всі не даємо їм їх обходити. Ви знаєте, як Росія, наприклад, у нас заблоковані порти. Ми не можемо експортувати зерно, ячмінь, сонячник, тощо, нашу олію. Ось вам приклад.
Вони, Росія, вони вкрали деякий об'єм нашого зерна. Вкрали і повезли на кораблях. Вони заходили в деякі держави. Ці держави їх готові були прийняти. Ми спіймали цю інформацію. Ми спіймали цей маршрут. Ми попередили держави, що ми будемо об'єднувати Захід. І через це будуть впроваджені санкції і проти вас. Тоді деякі держави дійсно злякались. Але сам прецедент, ви розумієте? Тобто хтось хоче, і де там, коли Захід не бачить, або ми відвернули своє обличчя, очі, хтось хоче на цьому заробляти. Ось про що я говорю. Санкції повинні не тільки впроваджуватись, але впроваджуватись постійно, наповно і контролюватись. Саме контроль виконання санкцій. Ви говорили про порти. Світ зараз веде переговори про те, аби розірвати блокаду Чорного моря. І Путін наполягає на тому, що він зніме блокаду. Він це дозволить, якщо санкції проти Москви будуть послаблені. Чи думаєте ви, що тут є хоча б якесь сподівання на вирішення цього питання? Я вважаю, що це загроза світова. Є тільки одна сторона цієї загрози – Російська Федерація. Тут немає ніяких діалогів. І він конкретно загрожує Азії, Африці, країнам Африці і деяким країнам Європи. Ну, Європи в меншому ступені, але тим не менш. Потім може бути голод в Африці і може бути міграційна загроза щодо європейських країн. Тобто наслідки можуть бути страшні. І всі прекрасно знають, що ми не пустимо російські кораблі в наші порти, тому що вони щоденно атакують нас. І всі прекрасно знають, що Україна готова експортувати на 100% все, що в нас є. Ми готові до нормальних цивілізованих умов, але безпечних, безпечних умов. Тому схема дуже проста, яка була запропонована нами, яка підтримувалася Організацією Об'єднаних Націй і деякими країнами-партнерами. Схема безпечного морського коридору, який можуть зробити кораблі будь-якої держави-партнерів, але не Російської Федерації, тому що їм ми не довіряємо. У нас з ними конкретна війна, про яку довіру ми говоримо. Тому це питання сьогодні цього безпечного коридору. Ось про це ми можемо домовлятись з країнами, які готові нам гарантувати цю безпеку. Після цього ми експортуємо і далі питання вже поваги до міжнародних законів і відносин між Росією і ситуацію з кораблями, щоб вони не стріляли по кораблям тієї чи іншої держави, або по кораблям, по флоту, який буде йти під прапорами щодо підтримки Організації Об'єднаних Націй. Ось і все. Ніяких тут домовленостей у нас з Росією немає і не може бути. Пане президенте, хочу поговорити з вами про передумови для мирних переговорів. Зараз я у Лондоні, і я думаю, що ви знаєте, що нещодавно було голосування за вотом недовіри для Бориса Джонсона вчора, і один із його союзників вчора сказав, що ви повинні бути дуже щасливі, що Борис Джонсон виграв голосування за вотом недовіри. Чи щасливі ви з цього приводу? А його союзник звернувся до мене? Да? Я просто не знаю. Ні, пане президенте. Просто вони лично про це заявили. А що я повинен бути щасливий, що Джонсон залишився прем'єр-міністром? Правильно? Да, я щасливий. Я щасливий, правда. Я вважаю, що Джонсон реальний друг України. Я вважаю його нашим союзником, я вважаю Британію нашим великим другом. Я не можу коментувати їх політичну ситуацію внутрішню, я реально не знаю деталі. І нехай вибачить мене прем'єр-міністр Джонсон, що він, я думаю, знає більше деталі про нас, ніж я про їх політичні деталі. А це правда, тому що ми з ним спілкуємось
як Британія допомагає нам, тому що саме ми в цій ситуації в війні. Але я дуже радий, Борис відверто нас підтримує. Борис конкретний лідер, який підтримує Україну. Я не знаю, від кого це залежало вчора, від конкретних людей, але я дуже вдячен, що ми вчора не втратили такого союзника. Ну, і ось і все. Гарна новина, що я можу сказати. Let me just go back to... Дозвольте, пане президенте, повернутися до того, що ви зазначили кілька разів мирні переговори. У березні було видно, що був певний мирний трек. І тоді нам говорили, що є певний прогрес. Україна оголошувала про свої амбіції доєднатися до НАТО, обіцяла, що не буде приймати воєнні бази інших держав, але це все сталося до подій у Бучі та інших містах. То чи може зараз статися відновлення мирних переговорів? Якими були б ваші умови? З 24 числа відчуття, що пройшло два життя. У мене особисто, я думаю, у всіх наших громадян. Відчуття, що пройшло 10 років цієї війни. Постійно змінюється. Щоденно день це стільки всього, знаєте, відбувається. Складно навіть це описати. І немає стільки часу, і може немає навіть і зацікавлення в цьому. Хочу просто сказати, що постійно ситуація змінюється. Я не змінен в своєму напрямку, що після будь-якої війни за столом повинні всі закінчувати війну. Так було в історії всього людства. Я не змінний в своєму напрямку, хочеться це комусь або не хочеться, хочеться це мені або не хочеться, що я готовий до прямих перемовин з президентом Росії, якщо серйозне питання про закінчення війни, а не просто бла-бла-бла. Я готовий до цього, я не змінен в своїй поведінці. Да? Ось і все. Тому що я вважаю, що в Російській Федерації говорити нема з ким, окрім цієї людини. А у нас війна конкретна з Російською Федерацією. Ось я про що. Ось і все. А говорити про інше, про зайве, я думаю, що немає часу. Немає часу, тобто зараз хибний час, що взагалі немає нас часу, пане. Ну, а навіщо витрачати час, щоб говорити, наприклад, про сьогодні, про вступ України в НАТО, або не вступ України в НАТО? Я реагую на факти, так само як бази. Якщо ми не в НАТО, то немає ніяких баз. Якщо ми в НАТО, будь ласка, запрошуйте нас в НАТО. Ну ви ж нас не запрошуєте. Ну, про що? Мені здається, що ми про це наговорились. Пане президенте, чи можете ви... Я розумію, що ви були б готові сидіти за столом переговорів з паном Путіним, аби обговорити питання миру. Але все ж, чи можете ви уявити час, коли ви і Україна буде мати мирні відносини з Росією? Поки президент Путін при владі? Дуже складне питання. На такі питання хочеться, дуже хочеться, тому що питання жертв, питання війни і питання миру хочеться відповідати конкретно, а не абстрактно. Але у мене немає конкретної відповіді, скажу вам відверто. Розумію, як президент, і розумію, як людина, що питання війни і миру залежить між двома країнами, двома військами, залежить від бажання двох сторін. Питання війни може залежати від бажання однієї сторони. Так воно відбулося. Росія хотіла цієї війни. А питання миру сьогодні і будь-які війни, це припинення війни, залежить, на жаль, не від однієї сторони. Інакше би в іншому плані ми би вже закінчили це кровопролиття. Тому що ми не хотіли війни, не хочемо війни. У нас немає іншого вибору. Ось і все.
Let me ask you this. Do you think... Дозвольте вас запитати, чи думаєте ви, чи думаєте ви, зглядаючи наперед, що ця війна надасть певний новий поштовх для України, новий старт, надасть Україні відчуття національної єдності і відродить віру в українську державу? І, власне, ваша популярність значно зросла і здається, що потужність українських олігархів зараз зменшилася. То яке ваше бачення країни, яка відродиться після війни? Я б хотів би, щоб відбулось все те, що ви тільки що сказали. Скажу вам чесно. Я хотів би, щоб після такого об'єднання, яке відбулось на початку повномасштабної агресії, зараз воно є, я дуже хочу, щоб це об'єднання і залишилось. Тоді саме це об'єднання надасть нам шанс перемогти в цій битві, надасть нам шанс відновити нашу державу і надасть нам шанс стати великою нацією, тому що великий народ ми вже є. I want to bring in some really interesting questions. Хочу задати вам цікаві питання від нашої аудиторії. Дозвольте почати з питання доволі особистого, щодо ваших особистих дій. Яких дій може вжити проста людина у Сполученому Королівстві, аби підтримати Україну в її боротьбі? Дякую за запитання. Важлива увага до нашої проблеми. Важливо розуміти, що це десь за кордоном України, це є проблема. Саме тому я так висловився. А тут це війна. Дуже важливо зрозуміти, що це глобальна проблема. Десятки тисяч загиблих. Не хочу зараз переходити на фінансові проблеми, на політичні проблеми. Все це дрібниці. Все це ми переживемо. Дефіцити палива, ціни, інфляції. Це все б'є по нам. Так, але ми об'єднані. Ми все це пройдемо. Пройдемо гідно. Але не забудьте, будь ласка, що ця війна, вона продовжується тут. І не може бути втомленості у західних держав від цієї війни. Я дуже прошу, і вдячен цьому інтерв'ю, і вдячен вам особисто, і тому від цього суспільства, за межами нашої держави, ми дуже просимо. Подивіться на це, не можна забувати. Все, що ви можете робити, робіть. Там, де можете допомогти вимушено переміщеним людям, будь ласка, зробіть їх тимчасове житло, наскільки це можливо, рідним. І це просто прохання. Ви не повинні цього нічого робити. Єдине, що ви повинні, не забувати про це, бо це війна в Європі, вона може бути на ваших кордонах. Ми точно розуміємо, з ким ми маємо право. З ким ми маємо справи. Тому саме це я вас дуже прошу. Підтримуйте. Сьогодні керівництво вашої держави підтримує Україну. Це правда. І тим не менш, я хочу, щоб ви пам'ятали, і щоб політики вашої держави і також були об'єднані в допомозі Україні. Ваші слова, журналістська спільнота, все це дуже важливо. Мені здається, що на сьогодні це найголовніше. Іноді, коли це потрібно, виходити на вулиці в важливі, відповідальні моменти і підтримувати Україну, також це важливий сегмент, важливий сигнал, який показує людям нашим, що ви за нас, і це нас об'єднує. А також іноді ви можете пройти через ту залізну інформаційну завісу до російського суспільства. І також говоріть їм. Говоріть більше про те, хто керує їми. Точно їми керує нереальність, несправедливість і неправда. Докричатись до них. Використовуйте, будь ласка, всі можливості. Дякую. Let me turn to another issue, which is... Дозвольте зазначити ще одне питання, яке дуже важливе, яке стосується і дій публіки, і уряду. І питання в тому, що люди можуть зробити, аби заохотити не європейські держави, Китай, Індію, Південну Африку, для того, аби збільшити підтримку Україні.
І чи ви зацікавлені в тому, аби мати прямі переговори із китайським лідером, аби заохотити його застосувати свій вплив для завершення війни? Я зацікавлений сьогодні в об'єднанні світу максимально. Я зацікавлений в позиції китайського лідера і китайського суспільства. Для нас це дуже важливо. Для нас важливо, щоб така велика держава вплинула на те, щоб Росія зупинила цю війну, не підтримувала Російську Федерацію. А я розумію, що є розбіжності, вони різні, і політичні, і економічні у західного світу, у Китаю, тощо. Я все це розумію, але мені здається, такі загрози для суспільства, для цивілізації, як війна, яка може бути початком Третьої світової війни, мені здається, що це пріоритет для будь-якого лідера і передусім для лідерів великих держав. Тому я дуже зацікавлений, щоб Китай підтримував Україну. Пане президенте, я була б рада задавати вам ще дуже багато запитань, але я знаю, що вам потрібно боротися далі на цій війні. Мені підказують, що потрібно завершувати. Я глибоко вам вдячна за те, що ви приєдналися. Сподіваюся побачити вас скоро у Києві, у мирному Києві. Ми вас запрошуємо. Ми вас запрошуємо у будь-який момент в Київ. Дуже дякую ще раз за цю можливість. Дякую за запитання. Хай щастить.